Зараз на ТВА про головні події на поточний момент. Я Наталка Лятуринська. Вітаю. Російські військові готові розпочати штурм української частини в Севастополі. Навколо штабу ВМС України росіяни виставили автоматників і погрожують почати стріляти, вимагаючи від військових скласти зброю. На території 39-го навчального загону вночі було чутно постріли. Про останні події з Криму – Катерина Полякова. Катю, вітаю. Чи дійсно почався штурм? Яка у тебе інформація на цей момент? Привіт, Наталю. Отже, російські військові намагалися зайти до українського навчального загону, але українці їх не пустили. Силових протистоянь наразі немає, поки все вирішується шляхом переговорів. Отже, російська армія атакує навчальний загін українських військово-морських сил. В Севастополі це військове містечко навпроти лазаревських казарм. Українці перегородили в'їзд в частину БТРом і готуються до оборони. Росіяни за межами містечка виставили автоматників та погрожують почати стрільбу. З КАМАЗу ніхто не вилазить. На території чутно, що хтось пустив автоматну чергу. 39-та часть, загон воєнно-морських сил України, російські воєнні пробували прибратися туди штурмом, КАМАЗом забрались за ворота. Наші поставили БТР і блокували. І не пускають. Далі прозвучала автоматна очередь. Откуда і від кого неізвісно. Це все, що відомо. І далі русські стоять з воєнними у входу в часті, пытаются її взяти штурмом. І їх задача – розоружити наших солдат, розпустити часть, и забрать все оружие и взять под контроль военную часть. Но наши не пускают. Там ребята патриотичные, они готовы сражаться, я уверен в этом. То есть если командование им четко даст приказ, там еще находится Киевский патриархат, единственная церковь Севастополя Киевского патриархата, в этой части находится. У Криму російські військовослужбовці, погрожуючи застосувати зброю, вивозять із захоплених військових частин Збройних сил України зброю. При цьому невідомі переговорники пропонують українським військовим скласти зброю і перейти на сторону влади Криму. Про це повідомляє агенція «Інтерфакс Україна» з посиланням на джерело в Мінобороні. Так, дійсно, по всій території Криму зараз осуществляється блокування українських воїнських частин. При этом российские военнослужащие, они не скрывают, что они российские военнослужащие, то есть ведут себя достаточно корректно. Они обращают, их руководство подходит к руководству украинских частей, предлагают вложить оружие и пытаются взять под контроль ту или иную часть. Морская пехота украинская, Феодосия сейчас заблокировалась, держит, ну как бы не пускает россиян к себе. И там сейчас по-прежнему, насколько я знаю, продолжаются переговоры различные между россиянами и украинцами. В других местах, в частности, Балаклаве, там пограничная украинская часть. Каких-то вот активного противостояния силового нет. По-прежнему идут, все решается путем переговоров, то есть россияне не применяют силу. І, судя по всьому, у них нет приказу відкривати стрільбу. Тим часом Феодосії спростовують інформацію про напади на свої частини. Як повідомив командир 1-го батальйону морської піхоти ВМВС України Дмитро Делятицький, такі чутки є провокацією. Так само серед українських морпехів немає й випадків прийняття російського громадянства. Мовляв, вітчизняні військові залишаються вірні присязі. Разом з тим, як додав Делятицький, ситуація в Феодосії й досі напружена. Ситуація міняється кожні хвилини. Понад частю стоять підрозділення Російської Федерації, морської піхоти Російської Федерації. Ми знаходимося на своєму місці, ми давали присягу на вірність народу України і залишаємося її вірною, так же, як і клятві морської піхоти. Отже, це поки все інформація в мене на цю мить. Наталко, слідкуватимемо далі, обов'язково повідомимо вас про випусках наших наступних новин. Дякую тобі, Катю. Це була Катерина Полякова, яка стежить за ситуацією в Криму. На території Криму немає сил регулярної української армії чи МВС, які б загрожували громадянам Російської Федерації або російськомовному населенню. Так само немає і ніяких загонів самооборони Майдану. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. За його словами, вся дестабілізація в Криму має джерело і натхненників, що знаходяться в Росії. Крім того, по всій території Криму українським офіцерам пропонують прийняти російське громадянство і негайно отримати російські паспорти. Але, як повідомив Аваков, в українських військових частинах від громадянства Росії відмовились. Нагадаємо, напередодні паспорти Російської Федерації отримали 9 беркутівців.
екстрене засідання Верховної Ради. За попередньою інформацією, парламент планує розглянути, зокрема, питання про реакцію на рішення Ради Федерації про введення російських військ в Україну. По завершенню обговорення буде зроблено заяву з цього приводу. У Верховній Раді працює моя колега Уляна Дрючкова. Вона на прямому зв'язку зі студією. Уляно, вітаю. Чи пустили на засідання Верховної Ради журналістів? Адже раніше повідомляли, що воно буде в закритому режимі. І чи є якісь рішення? Привіт, Наталю. Наразі журналістів до сесійної зали, до ложі преси не пускають. Засідання таки закрите, хоча депутати нам ще на початку засідання говорили, що будуть клопотати про те, щоб його таки відкрили і преса змогла потрапити на нього. Про те, чи є якісь рішення, поки невідомо. Наразі, як нам говорили депутати, як ми бачили у порядку денному, зараз вони заслуховують виступи виконувача обов'язків міністра оборони, голови СБУ та очільника МВС. А також голови Державної прикордонної служби. Про що саме говорять, я так розумію, що вони доповідають по ситуації в Криму, але про що саме йдеться, поки невідомо. Ну і ще з трохи найсвіжішої інформації, менше півгодини тому закінчився брифінг голови Ради секретаря Ради нацбезпеки та оборони Андрія Парубія. Він повідомив про рішення, які прийняли РНБО, зокрема Андрій Парубій сказав, що РНБО прийняв рішення привести війська в бойову готовність, виділити з держбюджету кошти, необхідні на забезпечення цілісності кордонів країни, посилити охорону об'єктів енергетики та інфраструктури, а також провести надзвичайні збори із військовозобов'язаними. Андрій Парубій підтвердив інформацію про те, що зараз воєнкомати обзвонюють військовозобов'язаних і скликають усіх з'явитися в назначене місце і в назначений час. Він наголосив, що зараз Україні потрібне єдине координоване військо. Ну і з приводу того, чим сьогодні будуть займатися депутати, ми намагалися з'ясувати це перед засіданням в кулуарах. Більшість народних депутатів говорять про те, що нині парламент зобов'язаний в першу чергу денонсувати харківські угоди, підписані Віктором Януковичем, які дозволяють Чорноморському флоту базуватися в Україні, в Чорному морі до 2042 року. Прошу пряму мову. Я вважаю, що в цій ситуації ми маємо діяти надзвичайно рішуче і адекватно ситуації. Ми повинні денонсувати харківські угоди про продовження перебування Чорноморського флоту у Криму до 2042 року. Ми повинні взагалі денонсувати угоди про базування Чорноморського флоту в Криму. Ми повинні оголосити про те, що Україна відмовляється від позаблокового статусу і негайно подати заявку до НАТО про те, щоб нас прийняли до НАТО. Ми повинні просити Євросоюз, щоб він невідкладно, буквально завтра, прийняв рішення про підписання угоди про асоціацію. Також Олег Ляшко переконаний, що Україна має посилити охорону свого повітряного простору, а також своїх кордонів із Росією. Депутат нагадав про вчорашні сутички, зокрема, на сході країни. І, зокрема, про інцидент, який трапився у Харкові, де прапор російський триколор на будівлі держадміністрації вивісив громадянин Росії. З приводу цього секретар Ради нацбезпеки та оборони Андрій Парубій заявив, що зараз цим питанням з приводу охорони кордонів, мається на увазі, займаються профільні відомстві і митна служба. Як тільки буде рішення якесь прийняти, він відразу нам повідомить. А от фракції партії регіонів трохи інший погляд на те, що нині відбувається у Криму. Зокрема, колишній уповноважений президента Януковича у Верховній Раді Юрій Мирошниченко заявив, що Верховна Рада у першу чергу має відмовитися від заяв про нелегітимність нинішньої влади Криму, сісти з нею за стіл переговорів і залучити до цих переговорів Кремль. Прошу пряму мову. Я думаю, що парламент сьогодні може подати сигнал мешканцям Криму в тому, що вони не залишаться без підтримки України. Я думаю, що сьогодні парламент має засвідчити, що Крим є невід'ємною частиною нашої країни. Я думаю, що парламент сьогодні може закликати наших колег з Кримської автономії не проводити референдум, який є неконституційним і може спровокувати довготривалий військовий навіть конфлікт в Криму.
Багато сьогодні також депутати говорять про те, чим і як може допомогти нам міжнародна спільнота. Більшість депутатів ствердно говорять про те, що Україна має якомога швидше підписати угоду про асоціацію із ЄС. Для нас це буде серйозною гарантією цілісності наших кордонів. Прошу пряму мову. Парламент і керівництво України найближчим часом звернуться, можливо, вже сьогодні, до європейських партнерів для того, щоб в найближчий час цю угоду підписати з наступною її ратифікацією у Верховній Раді. Навіть до моменту завершення процесу ратифікації в 28 країнах, членах Європейського Союзу і самому Європейському парламенті, 90% цієї угоди, вся політична і 90% економічної можуть вже почати реалізовуватися. Що світова спільнота повела себе дуже чітко і точно. І фактично вчора Росії показали, що якщо вона зробить хоч один крок ще в такому напрямку, то вона буде країною-фурією фактично. Це такий сигнал, який, з моєї точки зору, повинен зупинити безглузді такі дії росіян. Ну і наразі це все, що я можу повідомити зараз із парламенту. Якщо будуть якісь рішення Верховної Ради, ми обов'язково вам про це розкажемо у наступних випусках новин. Наталю. Уляно, дякую тобі. Це була Уляна Дрючкова, яка розповіла про закрите засідання Верховної Ради. Збройні сили приводять у повну бойову готовність. Про це, як вже розповіла моя колега Уляна Дрючкова, повідомив секретар РНБО Андрій Парубій на брифінгу у Верховній Раді. Армія також проведе навчальні збори. Станом на сьогоднішній ранок мобілізації поки немає. У військкоматах ще годину тому спростовували інформацію про масовий призов громадян до армії. Кажуть, для цього треба рішення Верховної Ради і наказ Міністерства оборони. Утім, окремі добровольці все одно приходять до військкоматів та зголошуються захищати батьківщину. До армії їх поки не беруть, але відмічають і обіцяють призвати, тільки-но буде наказ. Добровольці кажуть, батьківщину готові захищати усіма способами. Я знаком з оружием, но не готов к нему пока что прибегать, конечно же. То есть, мне кажется, это пока что глупо на данный момент. Но если возникнет такая необходимость, то да. Барак Обама пригрозив Росії ізоляцією. Про це американський президент заявив у ході телефонної розмови з Володимиром Путіним. Перемовини тривали 1,5 години. Барак Обама заявив, що Росія порушила цілу низку міжнародних пактів. І коли вже Москва так непокоїться про долю своїх громадян в Україні, могла би захистити їх через співпрацю з новим українським урядом і участь у міжнародних місіях. А подальше військове втручання в українські справи лише загострить ситуацію, застеріг Обама. І попередив, це може призвести до економічної і політичної ізоляції Росії. У відповідь Володимир Путін заявив, що залишає за собою право захищати інтереси росіян і російськомовного населення. Нагадаю, напередодні Рада Федерації у Москві вирішила розглянути питання про відозву російського посла із Сполучених Штатів. Тим часом Сполучені Штати разом із Канадою і Францією припинили підготовку до саміту Великої Вісімки, що його Росія має приймати у Сочі. Ізоляцію пригрозила Москві представниця США в ООН Саманта Пауер. На засіданні Ради безпеки Росія і Захід звинувачували один одного у втручанні в українські справи. Сполучені Штати закликали Росію негайно почати перемовини з українським урядом. Крім того, Пауер запропонували надіслати до Криму міжнародну посередницьку місію, зокрема з ООН чи ОБСЄ, аби зменшити напругу на півострові. За її словами, робота з підготовки такої місії уже веде. Іронічно, що Росія постійно у цьому залі щосили підкреслює святість державних кордонів і суверенітету. Але російські дії в Україні якраз і порушують суверенітет цієї країни і загрожують її миру і безпеці.
Український представник в ООН Юрій Сергєєв запевнив, Київ готовий до перемовин з Москвою. А от посол від Росії Віталій Чуркін виявився не таким готовим до компромісів. Чуркін запевняв, Україною керує зграя радикалів і з ними не може бути ніяких переговорів. Натомість повторював росіянин, треба повернутися до лютневої угоди про врегулювання кризи, підписаної Януковичем. Нагадаю, його Кремль досі називає легітимним президентом. До речі, попри всі нинішні заклики, Москва тоді цю домовленість так і не підписала. Надо вернуться к соглашению 21 февраля і к созданию правительства национального единства. Надо приструнить радикалов і посоветовать українським опозиційним деятелям или тим, хто зараз оказався в Києві, отмежуватися від радикалов, а не дозволяти їм верховодити на території України. Тим часом під Білим домом українці провели акцію протесту. Діаспорці вимагали від Вашингтону дій, аби захистити Україну від російської агресії. До українських американців приєдналися і вихідці з Грузії. Вони нагадали американським посадовцям війну грузинську 2008 року, коли росіяни так само стверджували, що їхні співвітчизники у Абхазії і Південній Осетії потребують захисту. За їх словами, російські дії і риторика нині ті ж самі. Путін зараз використовує той же привід, з яким Гітлер вторгся до Австрії, і той самий, що сам Путін використовував для вторгнення до Грузії. Це треба зупинити. Він чинить як диктатор. Не думаю, що хтось у здоровому глузді може підтримувати цю явну агресію. Україна офіційно просить у НАТО допомоги. Виконувач обов'язків міністра закордонних справ Андрій Дещиця звернувся з відповідним проханням до Альянсу. Звернення він надіслав після консультації з представниками Вашингтону і Брюсселю. Дещиця просить у НАТО розглянути всі можливості захисту територіальної цілісності і суверенітету України. Це була цитата. Тим часом Північно-Атлантичний Альянс запланував зібратися сьогодні за підсумками комісії НАТО-Україна. Про це повідомив генсек Альянсу Андерс Фог Расмусен. У столиці невідомі застрелили трьох інспекторів ДАІ. Як повідомляє «Лівий берег», це сталося близько 2 годин ночі на КПП на Броварському проспекті. За попередньою інформацією, невідомі забрали табельну зброю даїшників і поїхали в напрямку міста Бровари. Пізніше Деуланос нападників знайшли порожнім на узбіччі. Злочинці ж зникли у невідомому напрямку. На місці злочину працюють експерти-криміналісти. І знову повертаємося до теми Росії і агресії в Криму. Свідомі росіяни підтримують українців і негативно ставляться до рішення Росії вводити війська на території нашої держави. Реакцію людей збирала моя колега Марія Черняхівська. Вона працює на Майдані Незалежності. Марія, вітаю. Що кажуть люди? Я знаю, що ти спілкувалася саме з росіянами. Вітаю, Наталю. Нині, як бачиш, на Майдані Незалежності вже тисячі людей, весь Майдан заповнений. Перше, що сьогодні я поспілкувалася з людьми, і вони кажуть, що вони хочуть почути від нової влади відповіді на запитання, яким чином можливо врегулювати мирним шляхом ситуацію, яка складається наразі у Криму. Це зараз непокоїть дуже багатьох. У жінок, у багатьох на мокрому місці очі, тому що ще досі несуть квіти на Майдан Незалежності, вшановують чи пам'ять Небесної Сотні, і люди дуже переживають, щоб не були нові жертви. Усі чоловіки, з якими я спілкувалася, готові поповнювати лави Збройних Сил України і захищати свою батьківщину та захищати своїх побратимів, навіть якщо це буде потрібно робити у Криму. І так, дійсно, серед українців є і росіяни, які приїхали підтримати український народ. Наразі я вас хочу познайомити з жінкою, громадянкою Російської Федерації. І наразі вона роздає ось такі стрічки українцям і закликає до миру. І я думаю, їй є що сказати. Вам слово. Здравствуйте. Я гражданка Росії. Я приїхала із Москви підтримати український народ, виразити соболезнування погибшим, сім'ям погибшим. Сьогодні Украина в трауре, в печали. Я против войны.
В моей семье военные. И я не хочу, чтобы мой сын, отвоевавший в Чечне, убежав от гражданской войны в Таджикистане, снова был отправлен умирать и убивать украинский народ. Народ, который является братом. Я против войны. Я за единую Украину. Я за право украинцев строить новую, честную, справедливую Украину без коррупции. На моих глазах мирных студентов избили. Избили будущее России. И я встала как учитель на защиту студентов, как освобожденный председатель профсоюза. Я все время была возле профсоюзного комитета, возле здания профессионального союза, где сожгли раненых, которые вышли с мирными требованиями. На моих глазах поливали в мороз людей водой, чтобы они болели. Я за мир во всем мире. Скажите, пожалуйста, а как ваши знакомые у России реагируют на ситуацию? Все мои родственники, все мои знакомые получают информацию через телефоны, через интернет. Миллионы российских граждан имеют родственников в Киеве, которые постоянно говорят правду. И я хочу, чтобы эту правду узнал весь мир. Я обращаюсь к Путину, Медведеву и Лаврову. Защищайте права граждан Украины, граждан России, граждан, любого гражданина, которого обижают. И подарите женщинам всего мира праздник на 8 марта. И сегодня, когда Киев в печали и в трауре, когда снова полились слезы от страха перед войной, подарите женщинам и всему миру Путин мир. Я обращаюсь к вам. Я имею это право. Дякую вам дуже. Ну, тобто, ось така думка громадянки Російської Федерації. І наразі ми очікуємо на виступи на народному віче від нової української влади. І сподіваємося, що дійсно все можна буде врегулювати мирним шляхом і не втратити при цьому цілісність України. Колеги, вам слово. Марія, дякую. Це була Марія Черняхівська, яка працює на Майдані Незалежності. Невдовзі там розпочнеться віче, будуть виступати перед людьми представники політичних сил і громадських організацій. Марія, чекаємо від тебе інших повідомлень. Ну і до інших подій. Від Подолу до Золотих Воріт. Проект створений з нагоди відзначення 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка. Основна його мета – відродження і збереження спадщини українського народу. Проект підтримали українські і грузинські художники, скульптори та інші митці. Ряд мистецьких заходів відбудеться на трьох виставкових майданчиках – музеї Гетьмана, музеї історії міста Києва і музеї майстерні Кавалерідзе. Останній відвідала моя колега Віта Прокопчук. Вона зараз розкаже свої емоції і враження. Віто, вітаю, тобі слово. Привіт, Наталко. Проект створений для вшанування пам'яті Тараса Григоровича Шевченка. Підтриманий він не лише українськими та грузинськими митцями, а й керівництвом Київської дитячої академії. Назва «Від Подолу до Золотих Воріт» прийшла естафетою з одноіменного фільму режисера Юхименка, фільм якому присвячений монументальні пам'ятники Івана Петровича Кавалерідзе, видатного українського кінорежисера, театрального драматурга та скульптора. За його імені в музеї майстерні і проходив цей захід. До речі, за його проектом уперше в 1918 році в місті Ромни Сумської області був зведений монументальний пам'ятник Шевченку. Директор цього музею Олександр Юнін каже, готувалися до виставки більше 2 років, збирали найцікавіші твори з усіх куточків України. Ми, як кажуть, якась дата, і ми біжимо всі. Популяризувати своїх генів, які народила українська земля, і таких, як Тарас Шевченко, як Леся Українка, як Сковорода, як Іван Кавалерідзе, як Олександр Довженко, як Богдан Ступка. Це наша зобов'язаність, це життя наше. Бо якщо ми не будемо виховувати почуття патріотизму до своєї держави, до свого народу, то в нас немає майбутнього.
Слід відзначити, що вперше на виставці експонується Кобзар 1908 року з особистої колекції поета Пилипа Копінгородського. З його колекції цей портрет невідомого автора Тараса Шевченка кінця 19 століття, переданий до музею покійним Ростиславом Сінко, співзасновником, першим директором цього музею. Лінограв'юра, графіка, екслібріси, представлення таких видатних майстрів, як Сліпченко, Бородай, син та батько Козловський, скульптори Степанова та Роздобудько. Роботи представлені і із фондів Івана Кавалерідзе, зокрема його скульптура присвячена Тарасу Шевченку. То ми надали дуже багато робіт. Миколи Федоровича і родина Козловських передала сюди теж роботи. Це геній Шевченка і то, що намагався передати кожен художник, то своє ставлення і донести до людей, щоб вони, як то кажуть, більш доторкнулись до цієї творчості. Діптих знаходиться, представлений в цьому ж залі, на цій ж експозиції. Мені приємно, що ці картини знаходяться серед картин достатньо відомих, інтересних художників, таких як Катерина Білетіна, Автанділ Гургенідзе. Ви будете розуміти, що є тільки одна Україна, яку треба беречь, і саме до цього призвана сьогоднішня виставка. Борітися – поборете. Саме так митці висловлюються про сьогодення. Кажуть, Шевченко – поет не однієї доби, він повсякчасний провідник. Його слова спрямовані проти брутальних і підступних українофобів на нашій землі, які проникають та діють скрізь. А відомі історичні постаті в його творах, як Іван Гонта, Іван Підкова, Тарас Трясило, Северина Ливайко, не лише є борцями проти панського гноблення, а передусім борцями за волю і незалежність України. Кажуть, не уявляють собі, що було б з нашим народом та Україною, якби Господь не послав нам Шевченка. Мені здається, що актуальність теми Шевченка, вона буде взагалі, поки буде земля існувати. Навіть доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Борітися, поборемо. Я думаю, що це такий заклик, лозунг, який ще довго буде супроводжувати події в нашій країні. І який надихає, який підтримує, дає нам бойовий дух і терпіння, сили для того, щоб не впасти в вічі, а далі якось триматися і йти до світлої мети, до щасливої країни. Заходи проходитимуть в період з 27 лютого по 28 березня, тому всі охочі матимуть змогу ознайомитися з роботами. Наталко, тобі слово. Дякую тобі, Віто. Ти знаєш, слова Шевченка «борітися, поборете» зараз якраз дуже нагальні. Це була Віта Прокопчук. Ну і наприкінці випуску хочу сказати про те, що Олександр Турчинов, виконувач обов'язків президента України, підписав указ про рішення Ради нацбезпеки і оборони від 1 березня про невідкладні заходи щодо забезпечення національної безпеки, суверенітету і територіальної цілісності України. Про це йдеться на офіційному сайті президента. Отже, це мова йде про те, що Збройні сили таки приводять у повну бойову готовність і до армії починають... І Міністерство оборони організовує і проводить навчальні збори з військовозобов'язаними у необхідних обсягах. Ну, а більше про ці новини і про інші події ми розкажемо в нашому інформаційному марафоні. Ми його розпочинаємо буквально за кілька хвилин. Також у нас прохання до всіх глядачів. Якщо ви маєте якусь ексклюзивну інформацію, або маєте відео, або бачили і були свідками якихось подій важливих у даний час, будь ласка, надсилайте нам ці відеофайли на нашу адресу FTP, яку ви зараз бачите на нашому екрані. Я дякую, що ви довіряєте нам. Ми повернемося у студію за кілька хвилин.